Скандальне засідання Росія намагається скликати сьогодні Раду безпеки ООН з українського питання. Вітчизняні дипломати вважають це димовою завісою і провокацією. Чому і що задумали у Москві, розбирався Дмитро Онопченко. Здавалося б, ну що в цьому такого? Держава, яка входить до Ради безпеки ООН, просить скликати засідання. Формально має право. Ось тільки обставини свідчать, не все так просто. Адже із проханням зібратися за круглим столом до екваторіальної Гвінеї, а ця країна зараз головою в Радбезі, звернулася Росія. Фактично, в останній момент, минулої п'ятниці, наприкінці робочого тижня, щоб ніхто не встиг нічого зробити супереч. Або на вихідних, як слід підготуватися до дискусії. Тема – виконання мінських домовленостей. Про те, що ініціативу готували нишком, не бажаючи нічого розголошувати, свідчить навіть тот факт, що найбільші російські інформагентства та серія новості, які традиційно висвітлюють кожен крок свого представництва при ООН і мають там кореспондентів, в цьому випадку просто мовчать. Від російської місії ані анонсу, ані слова. Світова преса дізналася про ці плани Москви. Від прес-секретаря українського представництва при ООН Олега Ніколенко, на пост якого в Фейсбуці і посилаються численні ЗМІ, що висвітлюють цю ситуацію. Не поспішайте вірити в те, що Росія почала палко перейматися мінськими угодами, в яких вона досі не виконала жодного пункту. Річ у тім, що це чергова димова завіса, метою якої є відволікти увагу держав-членів ООН від першого комплексного обговорення в Генеральній асамблеї ООН російської агресії проти України. Спеціальне засідання, про яке говорить дипломат, заплановане на 20 лютого, приурочено до 5-ї річниці початку конфлікту і має пройти на найвищому рівні. По суті, це дійсно буде перше комплексне обговорення проблеми в рамках Організації Об'єднаних Націй. І, як впевнені в кулуарах ООН, Росія вирішила, так би мовити, перехопити ініціативу, не особливо афішуючи, самі скликати засідання, спробувати створити інформаційний фон і порядок денний, самі розставити акценти і послабити позиції України на ООНівській зустрічі 20 лютого. Мовляв, нічого нового, все це вже Радбез обговорював. Втім, у сьогоднішньому засіданні Україна в будь-якому випадку бере участь і позиція країни буде заявлена відкрито. Більше того, український посол при ООН буде виступати останнім, нібито підбиваючи риску під обговоренням. У будь-якому разі варто чекати на дуже жорсткі заяви Сполучених Штатів, від Німеччини і Франції, які вже з березня спільно отримують крісло голови в Радбезі і за ці два місяці мають намір зробити так багато, але поки що чекаємо на старт засідання Радбезу. У 15-й годині за місцевим часом це 10-та вечора за Києвом. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».